Будь амар війська! Будь амар сідона! Там що буде не потакай! Будь бере декадай! Будь ви томає декадай! Там що буде не потакай! Пахер ладі той вікоро! Антолоне забіє ворон! Антолоне забіє ворон! Пахер ладі той вікоро! Тунді парар мадяре теке! Антолоне таке шете! Антолоне не так кешете! Тунді парар мадам теке! Йой бангла! Йой бангла! Йой бангла бандо! Йой бангла бандо! Bangladesh, Bangladesh, Sheikh Hasina, Bangladesh, Sheikh Hasina, Bangladesh, Sheikh Hasina, Bangladesh,